Доброго ранку. Ну хіба ж це можна перед гостьовою таку пісню ставити? Ритма ридаємо, ну і загалом і сміємось. Чому? Тому що до нас звернули наші гості. Це Альона Шандеровська, кошовий отаман Кропивницького Коша, Людмила Гурба, завідувач відділу інформаційно-бібліографічних послуг та краєзнавства Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва. А говорити ми будемо про День української мови та писемності, який буде 9 листопада. Але сьогодні у вас будуть заходи. Що це за заходи? Розкажіть про них. Сьогодні в нас в бібліотеці відбувається День інформації, який називається «Книга відкриває світ». В цей день ми будемо представляти книги, які отримала бібліотека, нові книги за минулий рік. Тобто всі бажаючі зможуть познайомитися з тими надходженнями, які були в бібліотеці протягом цього року. Це будуть і книги, періодичні видання. Значить, родзинка в тому, що ці всі видання будуть зібрані в одному місці, будуть так виставлені неординарно, тому що всі привикли, що якщо в бібліотеці книжки стоять рівненько на полицях, в книжкових магазинах також. А ми запропонуємо своїм відвідувачам ці всі книжкові виставки якось неординарно. Тобто в нас будуть з книг зроблені і бібліотека буде, і читаючий мандрівник. Так, це будуть книжкові виставки, інсталяції. Кожний відділ представить свої видання, і кожний відділ представить як найкраще, щоб привернути увагу до цих виставок інсталяцій. Також у нас буде ряд заходів проходити в цей день. Всі бажаючі зможуть відвідати в цей день нашу бібліотеку і познайомитися з цими виданнями. На котру годину у вас заплановані ці заходи? Заходи з 8 до 18 години, але я так думаю, що ми продовжимо це до кінця тижня, хоча заплановано це на один день, тому що вже в нас вже все виставлено, все ми готові прийняти своїх користувачів, і навіть уже вчора всі бажаючі, які прийшли до бібліотеки, вже зацікавилися цим всім, їм дуже подобається, так що всіх запрошуємо. Ось так. Далі таке, знаєте, питання до вас. Кошовий отаман. Ми всі звикли з історії, що це має бути чоловік з вусами, з оселецем, а от емансипація до України дійшла. От в норвезьких і скандинавських країнах, перепрошую, вже жінки священниками стають, а в нас жінки отаманами. Ось так. Оскільки, що це у вас такий за титул? Кошовий отаман, у нас взагалі є організація «Січ», це всеукраїнська організація. І ми є осередком, тобто у нас є свій кіровоградський, поки що кіровоградський кіш, «Удюд Січ». І кошовий отаман – це виборна така посада, яка обирається на зборах загальних. От, ну, на минулих зборах от вирішили, що кошовим атаманом має бути жінка. Тобто а чому ти ні? Так? Чому ти ні? Ну, мабуть, так товариство вирішило, довірило мені таку місію. А яка ваша функціональність? Що ви робите? Чим ви займаєтесь? Взагалі я чи організація? Організація ваша і як і кошовий атаман? Ну, дивіться, наша організація взагалі «Січ», вже сама абревіатура, вона пояснює, це сила, істина, честь. Тобто ми виховуємо дітей віком від 11 до 18 років в найкращих традиціях, патріотичних, національних традиціях. І виховуємо всесторонні розвинених особистостей, як інтелектуально, так і фізично, так і духовно. Але на традиціях саме українського козацтва. І так як ми є скаутською організацією, то в принципі нас, ну як, більше нашої діяльності припадає саме на теплий період, тобто це табори. Літо – це наше. Це кожен місяць ми проводимо певний табір в Кіровоградщині, або, ну, хочемо виїхати, звичайно, за межі, якщо будуть дозволяти кошти. От, і ми в цих таборах дітей саме виховуємо в національно-патріотичному такому стилі, на козацьких, на лицарських засадах. Це не тільки для хлопців, а для дівчат? Звичайно, ви ж бачите мене. У нас дуже багато, до речі, дієвих дівчат, дуже в нас круті дівчатка, такі, що іноді дають фору саме хлопцям. І вони на них іноді рівняються, їм стає соромно, і вони за ними іноді тягнуться. Оселедець на руку і потягла. Що? Ми знаємо, що жодне бібліотечне свято не обходиться без квесту. Що буде він цього разу? І який, якщо він буде? Ну, про квест розповім я. Це дитяче юнацьке товариство «Січ» проводить уже вдруге квест –
до Дня писемності і мови на загальноміському рівні. Якщо в минулому році наші учасники бігали по місту і відшукували бібліотеки, пам'ятники, вулиці, які названі іменами письменників, то в цьому році ми перемістилися до обласної бібліотеки для юнацтва, яка нас гостинно погодилась прийняти. От, і будемо вже на її теренах відшукувати локації. От, чому, можливо, вам цікаво, чому саме бібліотека? Чому ми обрали саме свої локації та саме бібліотеку? Тому що де в нас зараз відшукують наші діти інформацію? Ну, це інтернет. Так, це інтернет. От. І діти просто не бачать альтернативи. І от ми вирішили, це теж такий виховний момент, ми вирішили показати дітям, що є все-таки альтернатива пошуку інформації саме в такому от живому масштабі. Тобто можна поспілкуватися з професіоналами, які можуть їм надати можливість в пошуках цієї нової інформації, можуть ще якісь додаткові послуги їм взагалі надати. І, ну, мабуть, якщо так коротко сказати, то мета квесту в бібліотеці саме це познайомити, звести дітей і бібліотеку, тобто познайомити їх між собою. Закохати один в одного. Можна і так сказати. Ми сподіваємося, що так і буде. Ти знаєш, у вас буде представлена кінострічка. Що це буде за кінострічка? Розкажіть про неї. Ну, в рамках цього дня інформації, як я вже сказала, буде багато заходів. І також буде фільм з циклу «Невідома Україна» після Валуєвського указу. Цей фільм буде розповідати про тернистий шлях української мови і що відбувалося саме після того, як була заборонена фактично видання українських книг, була заборонена українська мова, і які видатні особистості в цей час, значить, піднімали українську мову і все робили для того, щоб вона, ну, не вмерла, і не і навіть при тому, що вона була заборонена. А потім висилалися до Сибіру, мігрували. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, який рівень української мови у мешканців нашого міста і що робити для того, аби він був покращений, аби підвищувати свій рівень української мови? Ви розумієте, що зараз у нас багатьох українців дуже нема такої чистої української мови. Mm-hmm. Дуже багато молоді сленгу, дуже багато русизмів. І зараз, як я вважаю, дуже багато засилля іноземних слів. Хоча в українській мові я не зустрічала такого слова іноземного, якого б не знаходилося в українській мові. От, і для цього ми організовуємо такі заходи, щоб познайомити не тільки з книгами, але з насамперед українськими книгами, привернути увагу молоді до читання і також до вивчення, до покращення знань з української мови, адже українська мова вважається другою після італійської по милозвучності, співзвучності і таке інше. 34-го року вона зайняла цю номінацію. Так, від персидської обігнала, ви розумієте? Вона дуже гарно звучить, до речі. Тобто, перше, що треба завітати до вас, до вашої бібліотеки на цей захід, подивитися кінострічку, так? А далі взяти книжку, ну просто алгоритм дій для покращення української мови. От що робити? Ну, навчайтеся, покращуйте. Це дуже абстрактно. Давайте більше конкретики. Що записатися, стати учасником вашої бібліотеки, користувачем нашої бібліотеки. Також в цей день будуть представлені книги з різних галузей знань, також з української мови, різні видання для покращення мови, для читання. Якщо просто брати книжки і читати українською, цього буде достатньо для покращення мови? Я думаю, що так. Читайте, навчайтеся, чужому не цурайтеся. Шевченко. Шевченка. Дивіться, ще хочу запитати вас наостанок, а чого більше читають ваші читачі бібліотеки? Класику чи все ж таки сучасну літературу? Ну, по-різному. Одних цікавить класика, інших цікавить література, яка сприяє навчанню, інших цікавить якась різноманітна дозвілева література. Когось цікавить така наукова література, когось цікавить такі, хочуть, прийшовши в бібліотеку, дізнатися там просто енциклопедичні знання, так щось коротко, а потім розширити свої знання, читаючи книги. Я хочу сказати, що зараз дуже багато з'явилося гарних українських книг, видавництва, чому сприяє також і держава, і також багато молодих авторів,
українських, і вже на фоні них по цих книгах поставлено багато українських фільмів. Також хочу сказати, що відроджується українське кіномистецтво. Так що ми як бібліотека повинні сприяти цьому, і ми все робимо для того, щоб жила і процвітала українська мова, українська книга, адже ми українці живемо на Україні. Дякуємо вам, що до нас сьогодні завітали. Ну, а знаєте, якщо ви хочете почути мою думку, як треба покращити українську мову, мені здається, що всі публічні люди мають нею заговорити. Тому наше покоління сучасники, вони по своїй функціональності візуали, вони будуть бачити і сприймати, що українська – це модно, це круто, українською – це навіть сексуально говорити. Дивіться, що буде далі, побачимо на замить.